тут багато різних таких підтем, але я хочу ще запросити до нашої дискусії ще одного учасника, очільника бюро комплексного аналізу та прогнозування Сергій Дяченко. Має бути з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю. Так, дякую, що доєдналися. А зараз сподіваємося, так, вже бачимо. Отже, давайте розпочнемо з наступного. З листом КМДА звернулися до Нафтогазу, щоб інвестувати у видобуток українського блакитного палива. Ну, про те, що в Україні є видобуток, що його можна розробляти, говорять вже роками. Давайте з цього і розпочнемо. Як це на практиці може відбутися? Тобто інвестиції КМДА у видобуток газу. Як ви це бачите? Ну, коли піднімали ціни на газ в 15-16 році, мотив був такий, ну, там казали, що у нас 30-40 доларів собівартість в Укргазвидобуванні, а там, ну, на 200 доларів ціна, що, ну, такі надприбутки, що з ними робити. Ну, казали, що це якраз на інвестиції у видобуток. Але коли після підняття цін інвестиційний ресурс Укргазвидобування став там 1,8-2 мільярди доларів, вони не могли освоювати ці кошти, і частина їх просто вилучалася як надприбутки до Нафтогазу, відповідно, наповнювали бюджет таким чином. Тобто тут ще проблема не тільки знайти кошти, а змогти з ними скористатися в цьому випадку. І тут Укргазвидобування якраз показало себе не кращим чином, там результат був неспівмірний з тими коштами, якими вони могли оперувати. Ну, приватні компанії краще там спрацювали тоді, але ми так і не отримали той результат, на який розраховували. Ну, от тут треба подивитися. Так, пане Сергію, хочеться зрозуміти, все-таки Україна має власні родовища. Чому ми не забезпечуємо повною мірою себе власним газом? Це ці родовища не розроблені, чи, власне, ті потужності, які зараз є, ну, вони, м'яко кажучи, не дотягують до потрібних нам так показників. І скільки загалом, ну, ось, можливо, за підрахунками, спілкувалися з колегами, Україна має власного газу? Ну, Україна має власного газу по різним оцінкам від 3 до 3 трильйонів кубів, але у нас родовищ гігантських немає. У нас є великі, середні і малі. І от тут проблема, що там, ну, там інфраструктуру треба, тобто це газ буде дорожчий, але це все одно не буде 1000 доларів. Там, ну, зараз 30-40, буде 80, ну, буде 100 за собівартість. Але ж це не 1000 доларів. Це одно треба розвивати. І тут треба, щоб просто систему налагодити, особливо систему видачі спецдозволів. Оскільки от це була проблема, яка гальмувала і роботу якраз видобування, і люди, які отримували, не завжди надали кошти належні в розвиток. Тобто тут треба навести порядок. І система повинна бути, оскільки це повинно супроводжуватись не тільки нарощуванням видобутку, а й подовження терміну експлуатації, тобто підвищення добіту свердловин і розвиток інфраструктури. Є сучасні методи транспортування, віртуальні газопроводи і так далі, які дозволяють освоювати родовища, до яких нерентабельно тягнути інфраструктуру. Угу. Якщо говорити про можливість видобувати газ з залученням Польщі, тому що ось, наприклад, зазначив наступне Павел Маєвський, я нагадаю, що це президент польської державної нафтогазової компанії, що Польща зацікавлена у видобуткові газу в Україні. Можливо, ось така кооперація з поляками могла б дати, ну, скажімо так, поштовх до розробки нових родовищ. Знову ж таки, коли говорять про родовище, то інколи можна почути таку думку, що, мовляв, ці поклади газу, вони на такій глибині, що інколи економічно просто невигідно, а якщо говоримо з практичної точки зору, то часу потрібно витратити досить таки багато, щоб дійти до того газу, який залягає досить глибоко. Ну, по-перше, надглибоке буріння, це більше 6 кілометрів існує, у нас є обладнання таке. Та дійсно дорогий газ, але він не дорожче сланцевого і, в принципі, можна було би ним займатися, але у нас достатньо родовищ, повторюся, і на нормальних глибинах, тільки треба систему використовувати, яка дозволить їх освоювати. Ми спокійно можемо, не використовуючи надглибоке буріння, забезпечити себе десь до 30 мільярдів кубів видобувати і принаймні не залежати, сформувати нормальний внутрішній ринок конкурентний, бо зараз він у нас монопольний, і
фактично не залежати від всіх цих коливань, які зараз от ми спостерігаємо, коли газ явно використовують для тиску там, якихось політичних. Це все можна зробити, розрахунки існують. І ну, в стратегіях є, тобто ну, треба навести порядок. Так, пане Сергію, а чому ж не... Щодо першого питання, щодо участі поляків, так. Поляки вже беруть, є приватна компанія «Кубгаз», поляки вже давно працюють у нас, а ну, вітаємо, захід сюди інвестицій, поляки, так сказати, вміють на наших ринках працювати, це ну, слушна, гарна справа, звичайно, треба вітати їх. Так, почули. Дякую вам за коментарі. Сергій Дяченко, очільник бюро комплексного аналізу та прогнозування, був з нами.